Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготую творожні кнедлі з абрикосами. Список всіх інгредієнтів ви зможете знайти в описі та в кінці відео. Грамів м'якого творогу змішаємо з дрібкою солі, одним жовтком та 75 грамами манної крупи мілкого помолу. Замісимо тісто. Тісто розділимо на 6 частин, зробимо кружочки та загорнемо половинку абрикоса. Я використала консервовані в сиропі. Якщо ви будете робити зі свіжих, не забудьте в кожну половинку абрикоса покласти кубик цукру, бо інакше буде дуже кисле. Варимо в легенько осоленій воді. Коли кнедлі вийдуть на поверхню, варимо 8 хвилин. Кнедлі поливаємо розтопленим маслом та притрушуємо цукром пудрою або солодким какао. Швидко, смачно, просто. От і все. Підписуйтесь на канал Газдиня. Смачного та слава Україні!